Масове отруєння дітей у шкільному автобусі на Київщині. Зранку ним звозили учнів з різних населених пунктів на уроки до містечка Морозівка. Та в дорозі діти почали скаржитися на те, що тхне горілою пластмасою. Вже після першого уроку учням погіршало. 8 школярів одразу ушпиталили, ще 4 дітей з нездужанням забрали занять і відвезли до лікарні батьки. Дітки поступали з такими скаргами: головний біль, запаморочення, нудота. У нас 12 дітей. Всі вони госпіталізовані. На цю хвилину 2 діток ще в реанімаційному відділенні знаходиться, 10 діток знаходиться в дитячому відділенні. Попередній діагноз – це є інгаляційне отруєння невідомою речовиною. Зі слів діток, вони їхали в шкільному автобусі, там був неприємний запах. І з журналістами спілкуватися відмовилися, не на камеру запевнили, з їхніми дітьми все вже гаразд. Діти, все нормально. Діти в дитині гуляють, з дітьми все нормально. Їх обкапали, вони себе погано чи хорошо почувають. В поліції нині розслідують, чим могли отруїтися 12 школярів. Вже допитали водія автобуса, а сам транспорт відправили на експертизу та розпочали кримінальне провадження. Зараз ми знайшли цей шкільний автобус, вилучили його, поставили на штрафмайданчик, з водієм спілкуємося, проводимо з ним теж відповідні експертизи і будемо з'ясовувати, що стало причиною отруєння цих дітей. Чи це технічна несправність самого автобуса, можливо, якась інша причина.